Рак. Так називаємо ми цю недугу в народі. Одне із захворювань, про яке людство, на жаль, згадує все частіше та частіше. Це страшне слово відразу вселяє в людину страх, змушує панікувати, вимальовує страшну картину без виходу. За даними ВООЗ, існує більше 100 видів раку, і хвороба може розвиватися у будь-якій частині тіла. За даними ВООЗ, щороку понад 8 мільйонів людей по всьому світі помирають від раку. Найбільша кількість чоловіків вмирає від наступних 5 видів раку. Раку легенів, шлунку, печінки, обудови і прямої кишки та стравоходу. Найбільша кількість жінок помирає від наступних 5 видів раку. Раку грудей, легенів, шлунку, прямої та обудови кишки та шийки матки. Україна вирізняється високим рівнем захворюваності на цю недугу. Рак посідає друге місце в структурі смертності населення України і разом із серцево-судинними захворюваннями визначає рівень здоров'я нації. Ризик захворіти на рак в Україні має кожен третій чоловік та кожна п'ята жінка. Близько чверті випадків раку в країнах із низьким і середнім рівнем доходів, до них, на жаль, належить і Україна, зумовлені гепатитом та вірусом папіломи людини. Профілактика раку включає захист від цих вірусних інфекцій. Щодо вакцинації проти гепатиту та ВПЛ треба звертатися до свого лікаря. Рак – це не вирок, це хвороба, з якою можна і необхідно боротись, яку можна і необхідно перемагати. Це доводять і закарпатці, про яких ми постійно розповідаємо і благаємо про допомогу. Біда приходить раптово, не обираючи і не попереджаючи ні людину за віком, ні за статтю, ні за фінансовими статками. Так сталося і з 23-річною ужгородкою Тетяною Літус. Вона відома краянам як керамістка, її роботи, в основному посуд, у приватних колекціях жителів краю, так і України, так і за кордоном. Її майстер-класи з гончарства відвідали чимало діток та й дорослих. Проте страшний діагноз, роки боротьби, не вдалося врятувати ногу і буквально 10 днів тому її ампутували. Відвідати пані Тетяну в лікарні знімальній групі не дозволили, а от поспілкуватися з її чоловіком Станіславом вдалося. Запальні сильні процеси, і тому вже було змушено таке прийняти радикальне рішення, як ампутація ноги. Почалася сильна кровотеча в нозі, вона втратила десь до літру крові, була вдома. Ну, швидка приїхала, все добре. До моменту приїзду швидкої ми всією сім'єю там хтось жгут пережимав на нозі, щоб кров не тіряла, хтось її в сознання приводив, тому що із-за втрати крові впало сильно тиск, втрачала свідомість. Зробили операцію вівторок у міській лікарні на БАМІ. Досі не може прийти до тями пані Вікторія, мама 10-річного Мартіна. Коли звернулись до лікарів, навіть не уявляли, що неприємні симптоми, які почали з'являтися у хлопчика, це не просто втома. Почалося з того, що почав погано розмовляти, дуже втомлюваний став. У школі почав плакати багато. Потім у ході запомітила, що почав так важко ходити. З Виноградова, де родина проживає, місцеві лікарі направили хлопчика до обласної дитячої лікарні. Після обстеження за допомогою МРТ мати почула страшний діагноз. Поклали вже такий діагноз, як гліома стовбура головного мозку з бульбаринними розладами та статокоординаторним порушенням. Звідки могла з'явитись хвороба, сказати точно ніхто не може. Можливо, що може десь і генетично пішло у нас, у бабки нашої пухлина теж. Просто він, може, схильний до того. Бабка була прооперована, лише тепер знову почала рости. Їй вони вдалили ту пухлину, але ще там, видно, щось залишилося і почало знову рости. Ще 10 років тому чоловік пані Тетяни Олександр Колодяжний почав боротьбу із страшною недугою – лімфома Ходжкіна. 2,5 роки ми лікувалися, в принципі, успішно вилікувалися і був стійка ремісія 4 роки. Проте через 4 роки стан чоловіка погіршився. 2 роки лікарі не могли встановити, що саме тепер відбувається із здоров'ям чоловіка. Тому родина чула різні версії щодо діагнозу. Це була і пневмонія якась така загострена, деструктивна, і навіть підозрена туберкульоз, на рак легенів. Ну, дуже було багато варіантів. 2 роки ми не могли знайти відповіді на це. Ми зверталися в Київ, і тут у нас в Мукачеві, в Ужгороді. Рік тому все ж таки знову почули діагноз лімфома Ходжкіна 4-та стадія, яка почала уражати все тіло Олександра. У Львові ми були на консультації в лікарів, призначили хіміотерапію, проведено 8 курсів хіміотерапії, потім через місяць перерви зроблено 25 курсів променевої терапії.
На кілька місяців здалося, що стан стабілізується, проте хвороба починала прогресувати. Наразі діагноз лімфома Ходжкіна, така устойчива, яка не дуже реагує на лікування. Можна сказати, що взагалі відреагував на лікування це перші 3-4 хімії. Після того це все було ніби така терапія, просто щоб не прогресувала. І, на жаль, хворих на рак кожного року досить багато. Проте ми спільними зусиллями можемо допомогти один одному. Пам'ятайте, що завжди знайдуться добрі, щирі, співчутливі люди, які не залишать вас наодинці з бідою. Тому не замовчуйте і не соромтеся просити про допомогу. А небайдужим людям наголошуємо, що в таких ситуаціях будь-яка копійка може стати порятунком.